Далі у випуску для вас головні новини станом на 9 ранку. У студії Тетяна Буч, вітаю. Двоє українських військових поранені минулої доби на Сході. Штаб АТО зафіксував 5 ворожих обстрілів з боку російських окупантів. Зернатометів та великокаліберних кулеметів вони били в районі Новгородського та Луганського. Біля Павлополя та Авдіївки бойовики вели вогонь з потужних мінометів і стрілецької зброї. А околиці Водяного противник обстріляв з БМП. Селище Зайцеве, через яке проходить лінія розмежування, ворог обстрілює мало не щодня. Українські бійці на провокації не відповідають, але пильнують, аби до їхніх опорних пунктів не підібралися диверсанти. Одного затримали напередодні. Про вдалу операцію армійців і розвідників розкаже Ігор Левинок. Я вийшов на нього, ну і там йому команду, там все, стій, кидай зброю, все. Миколі 24, старший сержант української армії. Напередодні хлопець відзначився. Під час бою особисто взяв у полон озброєного бойовика. Випустити його на дорогу десь приблизно на свій рівень. От. Коли виходив, я вже тоді замітив, що він вже відстріляв патрони свої, скинув. Армійці кажуть, того дня поблизу Зайцевого окупанти били по наших позиціях зі стрілецької зброї. Під прикриттям вогню кілька бойовиків пішли в атаку, тож командування вирішило провчити знахабнілих найманців. Було прийнято рішення на те, щоб даного військовослужбовця підпустити ближче. Я коли прибув з групою на дане місце, то спостерігав картину, як вже сержант сидів зверху полоненого нашого. І зв'язуємо рукою. Дані заходи були проведені спільно із військовою контррозвідкою СБУ. А це і є той самий бойовик у старій російській формі та потертих кирзових чоботах. 47-річний Ігор Солоїд із Горлівки. Воює з 15-го року. Каже, взяв зброю, бо треба були гроші. Бідкається, життя у псевдореспубліці не мед. Який моральний стан особового складу? Ну, якщо водку п'ємо, ми наркотики употребляємо. Никакого, можно сказать. Это приходят чисто, вот их сейчас называют, особенно молодежь, 15-тысячники приходят, чтобы только деньги получать. Після затримання Солоїда бойовики почали брехливу кампанію. Мовляв, українці його накачали психотропами, тому він таке розповідає. Наші солдати із цього тільки кепкують. Ну, чай пропонували. Той, цей, що ми п'ємо, там, в принципі, ніяких психотропних. Ну, він відмовився, він попросив тільки сигарету. Полонений розповів, накази відкривати вогонь під час перемир'я віддають росіяни. Прикази всі отримують від совєтників російських. Сьогоднішнього дня, наприклад, там з 12 дня можна вже вести вогонь. І вказівки своїх господарів найманці виконують справно. Час від часу з боку бойовиків у Зайцевому гриміли постріли. Перемир'я в нас. За українськими законами бойовику світить стаття за тероризм і 15 років за ґратами. Якщо не є оправдання і прощення, прошу прощення. Бійців, які взяли бойовика, відзначать державними нагородами. Ігор Левинок, Євген Пахольчук, Анатолій Воробей з Донеччини. Новини телеканал «Інтер». Контрабанду медикаментів зупинили прикордонники на Луганщині. Двоє чоловіків автівкою намагалися перевезти на тимчасово окуповану територію 5 мішків ліків. Серед них були і наркомісні. Водій та пасажир іномарки пояснили, доправляли препарати для шпиталю, в якому лікують бойовиків. Вартість контрабанди – 220 тисяч гривень. Бачила, але не зупинилася. В суді Харкова напередодні слухали головну обвинувачувану у справі про смертельне ДТП на Сумській. Тоді, нагадаю, згинуло 6 людей. Докладніше – матеріалі моїх колег. Зайцева просить вибачення потерпілих. Каже, що визнає свою провину і пам'ятає той вечір. Після ресторану їхали до подруги додому. Швидкість «Лексуса» не менше, ніж 80 км за годину. Побачивши миготливий зелений, а потім і жовтий, на світлофорі вирішила не зупинятися. Добре бачила і «Фольксваген», який стартував на жовтий з іншого боку перехрестя. Почала сигналити. Остановився, почав різко двигатися і, наоборот, набирати скорость. Коли буквально в момент удару я резко ударила по тормозу і
повернула немного вправо. Вже я не управляла автомобілем. Зайцева підтверджує, за 2 роки водіння отримала 6 протоколів про адмінпорушення. Каже, на дорозі пригонів не влаштовувала. Наркотики ніколи навіть не пробувала. Але після травми голови страждає від головного болю. Напередодні випила таблетку пенталгіна, знеболювального, що містить опіати. Яке ваше взагалі самочувствие здоров'я було в день происшествия і перед? В день происшествия я чувствовала себе нормально. Та хто призначив ці ліки і чи був рецепт, відповіді немає. Якщо рецепт врача не був виписаний, у мене буде наступний вопрос. Де конкретно взяли пенталгін? І був ли пенталгін це в принципі? Чому їхала центром міста в годину пік з перевищенням швидкості, Зайцева теж відповісти не змогла. Якою була причина перевищення вашої швидкості? Не можу відповісти на це. Обвинувачувана обіцяє допомагати постраждалим після того, як вийде на волю. Батько загиблої у ДТП Діани Берченко називає допомогу від сім'ї Зайцевої фікцією. Нам треба були кращі доктори. Як ви вважаєте, от ті, які перечислені гроші, вони оказали допомогу ефективну або фіктивну? Або просто для статті, що спочатку обстоятельства? Другого підозрюваного, Геннадія Дронова, на його прохання допитуватимуть після того, як заслухають усіх 15 свідків. Олександр Васильченко, Світлана Шакера, Олександр Яновський. Новини, телеканал Інтер, Харків. На Прикарпатті не вистачає грошей на зарплати бюджетникам. За словами місцевої влади, найгірша ситуація у новостворених об'єднаних територіальних громадах. Там без зарплат можуть залишитися всі техпрацівники навчальних закладів. В чому причина, з'ясовували наші кореспонденти. Фінансові труднощі в Толумецькій об'єднаній територіальній громаді від початку року. Чиновники міськради підрахували, їм не вистачає понад 1 мільйон гривень на зарплати педагогам. Станом на 1 лютого нестача по освітній субвенції по зарплаті педагогічним працівникам становить 540 тисяч. І це йде в наростаючому підсумку. За лютий не вистачить нам десь більше 1 мільйона. Субвенції від держави на зарплати педагогам, кажуть, у відділі освіти не вистачає. Наприклад, аванс за лютий виплатили, використовуючи гроші, передбачені на березень. А ось зарплати техпрацівникам, які фінансуються лише з місцевого бюджету, платити нічим. Іде зарплата викладачам, з них знімається ПДФО, і на основі цього ПДФО ми платимо зарплату технічним працівникам і працівникам НВК, навчальних виховних комплексів по селах. Такі зміни у фінансуванні в міськраді називають вимушеним кроком, оскільки власних надходжень до бюджету бракує. Аби погасити всі борги, місцеві чиновники були змушені взяти кредит – понад 5 мільйонів гривень. Ці гроші, які б ми відкладали на ті об'єкти, які ми запланували в нас зробити в бюджеті, там, чи на ремонт дороги, чи на спортивні майданчики, ми їх зараз виплачуємо ту заборгованість, яка була за 2017 рік і та, яка не вистачає в 2018 році. У Толумецькій об'єднаній територіальній громаді не виключають, що невдовзі доведеться брати кредит знову. Адже за розрахунками до кінця року тільки на зарплату вчителям не вистачатиме близько 11 мільйонів гривень. Схожа ситуація і в інших територіальних громадах, кажуть в Івано-Франківській облраді. У гірських районах тих працівники днями отримали зарплату лише за січень, а загальна заборгованість по області вже перевищила 30 мільйонів. В нас минулого року заборгованість почала виникати десь у червні, перший ми почали зміни. У цьому році, починаючи з лютого місяця, окремі райони, громади не мають платити чим заробітної плати. Депутати облради вже звернулися до уряду та нардепів з проханням збільшити фінансування. Олексій Пшемиський, Андрій Кравець, Жанна Дудчак, Зиновій Автанас. Новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Від початку року бюджет України недоотримав 50 мільйонів доларів внаслідок безмитного ввезення добрив. Про це заявили в Союзі хіміків України. Попри санкції, російські виробники і далі постачають карбаміти і аміачну селітру. Заборонити імпорт добрив з Росії від уряду вимагають народні депутати. Кабмін обіцяв розглянути це питання ще позаминулого тижня. Чи дотримав слово, про це далі в сюжеті. Уже майже рік, як Україна запровадила торгове мито на імпорт добрив з країни-агресора. Та попри це, ми і далі закуповуємо їх мільйонами тонн. Щоб обійти заборони, російські виробники додають у карбамід, аміачну селітру та інші хімічні речовини в невеликих кількостях. І завозять їх уже як нову безмитну продукцію. Україна тільки на цій махінації за перше полугодие недополучила порядка 48 мільйонів доларів.
пошлинных сборов. Мы уничтожаем последние оставшиеся из 9 заводов по производству сосудистых удобрений. Это Сумахимпром, так, и Днепродзержинский химзавод. Мы с замиранием сердца слушаем, ведет ли Европа санкции, не ведет. А сами торгуем во всем. Торік Україна заплатила Росії за добрива понад 600 мільйонів доларів. Один з головних постачальників – Єврохім, який також наповну торгує з так званими ДНР і ЛНР. А російському Міноборони постачає селітру для виробництва зброєвого пороху. Майже два тижні тому з вимогою негайно посилити мито і припинити торгівлю з агресором до уряду звернулися народні депутати. Ми наполягали на введенні ембарго на всю продукцію з Росії, зрозуміли причину, оскільки це країна-агресор, який, крім всього іншого, ще підриває внутрішній наш ринок. Тобто ніби все виглядає нормально. Ми на сьогоднішній день приймаємо якісь зміни, вводимо мито, вони починають хімічити з цими кодами і завозять ту саму продукцію, але під іншою назвою, чи через Білорусь, чи взагалі напряму через ДНР, ЛНР. Перший віце-прем'єр Степан Кубів запропонував ухвалити законопроєкт, який взагалі скасовує мито на ввезення добрив до України. Основна мета законопроекту є введення нульової ставки митного регулювання ввезення в Україну з інших країн мінеральних добрив, що дасть можливість знову регулювати питання захисту сільськогосподарського виробництва від сезонного коливання цін. Прийняття законопроекту забезпечить насичення ринку мінеральними добривами, позитивну динаміку внесення, сприятиме підвищенню родючості. Та ось народний депутат Олег Петренко переконаний, ухвалити потрібно його законопроект, який забороняє імпорт добрив з країни-агресора. В моєму альтернативному законопроекті конкретно прописано в прикінцевих положеннях, що з країни-агресора вводиться ембарго, тобто по цих позиціях мінеральних добрив забороняється ввіз на територію України. Треба вводити ембарго, а потім вже законодавчо врегульовувати. Якщо проблему не вирішать, парламентарі обіцяють більш радикальні кроки, а саме фізично блокувати колії на кордоні, щоб ешелони з добривами з країни-агресора не заїжджали до України. Олена Семенко, Дмитро Шилін, новини телеканал «Інтер». Олег Ляшко вимагає від ЄС припинити антидемпінгові розслідування проти українських металургів в країнах Євросоюзу. Політик переконаний, через ці розслідування і запровадження підвищеного мита Україну витискають з європейського ринку. І через це чимало українців, які працюють в металургійній галузі, можуть залишитися без роботи. Якщо Євросоюз реально на ділі, а не на словах, турбується, переймається, щоб Україна була сильною, економічно розвинутою, щоб українці достойно жили, то нехай переглянуть обсяги квот відповідно до угоди про асоціацію, які сьогодні мізерні. Колишнього російського шпигуна Сергія Скрипаля отруїли речовиною, створеною в Росії. Про це заявила прем'єр Британії Тереза Мей в парламенті. За її словами, проти Скрипаля та його дочки застосували нервово-паралітичну речовину під назвою «Новичок». У британському уряді відповідальність за напад найімовірніше покладають на Росію. Мей вимагає від російського посла пояснити ситуацію. З висновками Лондона погодилися і Держдепі США. Уряд дійшов висновку, що найімовірніше Росія відповідальна за напад проти Сергія та Юлії Скрипалів. Тому є лише два можливих пояснення того, що відбулося в Солсбері 4 березня. Або це було прямим актом російської держави проти нашої країни, або російський уряд втратив контроль над потенційно руйнівною речовиною і дозволив їй потрапити в руки інших. Венеція пішла під воду після сильних злив, затопило третину історичного центру міста. В мерії заявили, що вода піднялася майже на 2 метри, щоправда, за деякий час почала спадати. Для перехожих поставили спеціальні пішохідні містки, про потерпілих чи руйнування не повідомляють. До слова, українські рятувальники попереджають про ймовірний підйом води у річках на заході і півночі, зокрема в басейнах Дністра, Сяну, Прип'яті та Західного Бугу.
в Нью-Йорку взялися виробляти взуття із викидів вуглецю, які є звичною складовою виробництва на електростанціях. Американські винахідники запевняють, що чимало корисного матеріалу марнується просто в повітря. Як приклад, заходилися застосовувати їх для підошв кросівок. Чи успішна така практика? Про це далі в сюжеті. У цих кросівках немає сліду вуглецю, попри те, що вони зроблені з його відходів. Насамперед йдеться про нестандартний полімерний матеріал, здатний зв'язувати викиди СО2 під час виробництва. Розробила новинку нью-йоркська компанія взуття спільно з місцевим енергопідприємством. Взуття, виготовлене з матеріалу вторинної переробки СО2, наочно демонструє, як можна в майбутньому, власне, виробляти взуття. Воно зроблене не з побічних нафтоматеріалів, як зазвичай робили дотепер, а з матеріалу, виробленого з відходів вуглецю в поєднанні з гумою. Усе починається на звичайній електростанції. Тут встановлене обладнання здатне концентрувати, а потім скраплювати вуглецеві викиди. Їх переробляють на відповідні хімікати, що перетворюються в гнучкий гумоподібний матеріал. А потім із нього і виготовляють взуття. Отриманий полімер на 75% складається зі сполук, у яких задіяний перероблений вуглець. В такий спосіб у компанії сподіваються поєднати новітні технології та захист довкілля. Взуття і кросівки, зокрема, дуже важлива частина сучасної модної культури. Це втілення стилю. Так, це справді те, що вирізняє людину. Це відмінний спосіб заявити про себе. Якщо ми зможемо надихнути кілька галузей, щоб змінити спосіб виготовлення базових матеріалів, а не говорити, приміром, ми перероблятимемо цей погано продуманий продукт у майбутньому, то зможемо змінити сприйняття відходів вуглецю як одного з чинників у ланцюжку матеріалів поставок. Представлене взуття наразі прототип, кажуть у компанії. Їхнє завдання не так забезпечити прибуток, як запропонувати нові перспективи для екологічно чистих продуктів. І сподіваються, що інші компанії наслідуватимуть їхній принцип і дбатимуть про довкілля більше, ніж про прибуток. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. На паралімпіаді в Пхьончхані скарбничка нашої збірної поповнилася 5 нагородами. У жіночих перегонах на 10 кілометрів серед учасниць із вадами зору золото здобула харків'янка Оксана Шишкова. Дістав золото і біатлоніст Тарас Радь. 18-річний спортсмен із Тернополя був найкращим на дистанції 12,5 кілометрів. В індивідуальних перегонах на 12,5 кілометрів срібним призером став Ігор Рептюх. А бронзу на дистанції 10 кілометрів здобула наша біатлоністка Людмила Ляшенко. Тепер в активі української паралімпійської збірної 13 медалей, 5 з яких золоті. Цією переможною новиною завершимо випуск. Натхнення вам сьогодні і нових звершень. Зустрінемось.